приймають дуже стратегічні рішення, встановити символ комуністичної епохи в гусятині. Я рахую, що їм так би це народ не дав зробити, 100% не дадуть. Хай вони це не пробують. Пам'ятник радянському трактору «Універсал-2» планують встановити в Гусятині Чортківського району. У 2011 році цей пам'ятник знесли, а зараз хочуть відновити, розповідає колишній селищний голова Михайло Савчук. Цей пам'ятник був тут, частина залишилася цього пам'ятника, постамента десь тут, може його пересунули. За словами Михайла Савчука, радянський трактор попередньо мав бути перед Гусятинським фаховим коледжем Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя, адже студенти коледжу його відновлювали. Я бачу, що змінилося, позбивали знаки СССР, завод Ілліча, то я вже не бачу. От, є, то вони були прибиті тут. І цей. І от тільки пофарбували на сіро. Він тоді був синього кольору, бо я пам'ятаю. На сесії селищної ради від 11 липня вирішили встановлювати пам'ятник біля Гусятинського краєзнавчого музею. Це центр Гусятина. Ніхто ще трактор пам'ятником не робить. Є рішення сесії, де визначено попереднє місце, де можливо його встановити. Остаточне рішення буде за громадою, і тільки після погодження повністю з громадою ми будемо приймати якісь більш конкретні рішення. Проти пам'ятника радянському трактору і житель громади Михайло Новінчук. В них має бути відчуття стиду і сорому, чесне слово. У мене відчуття просто, що боляче, що в нас така влада. Про значення пам'ятника трактору «Універсал-2» розповів науковий співробітник обласного центру охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини Володимир Салук. Маємо паспорт на цей об'єкт, тогочасний радянський паспорт. Первісна назва звучала як пам'ятник першим механізаторам району. З історичної довідки бачимо, що пам'ятник був фактично мав якусь ідеологічну підоснову. Згадується, що післявоєнні роки, соціалістичні перетворення, знаємо, що Галичина була окупована Радянським Союзом і ніби йдеться про те, що в ті тяжкі роки ніби радянська влада допомагала селянам, тяжкі роки боротьби з буржуазними націоналістами, навіть так згадано. І для того, щоб остаточно поставити крапку в цьому питанні, наша установа вирішила звернутися до Українського інституту національної пам'яті, щоб вони остаточно дали відповідь, чи саме цей об'єкт підпадає під декомунізацію. Тетяна Панченко, Наталія Бунчук, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.